Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. 15 диких тварин України, яким потрібний захист, шановні друзі. Це невелика частина тварин, які потребують захисту. І насамперед, захисту від діяльності людини. Полювання, браконьєрства, вирубки лісів, забруднення ґрунтів. Навіть перед тим, як спіймати барвистого метелика чи вбити гадюку, пам'ятайте, що цей вид може вже не відтворитися. І ваші діти ніколи не зустрінуть у природі цієї тварини чи комахи. Перша тварина України, якій потрібен захист, це їжак вухатий. Ці милі їжачки мають статус зникаючих. І якщо ви їх зустріли, вважайте себе щасливцем. Експерти припускають, що на території України їх лише кілька десятків особин. За останні 20 років вухастих їжачків зустрічали тільки раз у дикій природі – в околицях Луганська. Цей вид стрімко зникає через деградацію степових екосистем, у яких водиться. Кіт лісовий. Це вам, шановні друзі, не розпечений домашній котик. Лісовий кіт – це справжній витривалий мисливець, який вполює здобич і витримає люті морози. Також він відрізняється від свійського кота більшими розмірами. Довжина тіла – до 90 см і відносно коротким хвостом. Лісовий кіт водиться у лісах Карпат, Вінницької, Кіровоградської та Одеської області. Популяція котів зменшується кожного року. Зараз в Україні їх 500 особин. І все через масову вирубку листяних лісів, зокрема дібров. Також тварини часто гинуть під час полювання та у браконьєрських пастках. Зубр. Врятувати зубрів у дикій природі, на жаль, не вдалося. Цих унікальних тварин можна побачити лише у спеціальних господарствах. Зубри зникли із дикої природи, зокрема, через полювання. І навіть зараз у цивілізованому світі зубри є популярним об'єктом полювання серед багатіїв. За останні 20 років ця тварина зникла в Україні у багатьох місцях, де раніше була відновлена. Жук-олень. Цього жука не сплутаєш із жодним іншим. До слова, його роги – це зовсім не роги, а дуже розвинені верхні щелепи. Спершу жук-олень був звичайним видом по всій території Європи. Однак зараз його популяція постійно зменшується. Жукам-оленям загрожує вимирання, адже зменшується кількість старих дерев, а молоді посадки непридатні для харчування та розмноження цього рідкісного жука. Вухань австрійський. Вухань австрійський – це вид кажанів із великими вушками. В Україні ці рідкісні тварини – під охороною заповідника Карпатського регіону – Росточчя, Поділля. Якщо колись ви побачите, що на вас летить вухастий кажан, не лякайтеся. Адже ця тварина налякана іще більше і потребує піклування. Гриф чорний. В Україні, друзі, чорні грифи трапляються лише в Криму. Нічого, друзі, звільнимо Крим і, можливо, побачимо іще їх. Останнє видання Червоної книги України 2009 року вказує, що популяція на нашій території цих птахів не більше 50 особин. Ведмідь бурий. В Україні бурий ведмідь водиться в Карпатах, хоч може забрести і в ліси на півночі Чернігівської та Сумської областей. Загалом в Україні не більше 300 особин, і на тварин досі полюють браконьєри. Ведмеді зазнають і інших знущань. Їх дресирують у цирках, тримають як розвагу у ресторанах чи приватних господарствах. На території Національного природного парку Синевр існує реабілітаційний центр для бурих ведмедів. Там тварин лікують як фізично, так і психологічно. Багато ведмедів уже на волі продовжують виконувати циркові трюки. Глушець, глухар. Цей красень – один із найбільших птахів українських Карпат. Глухарі занесені до Червоної книги України,
але це не заважає браконьєрам полювати на них. Також на зниження популяції впливає вирубування лісів, випасання великої рогатої худоби і навіть туризм у місцях висиджування маленьких пташенят. Горностай. Горностай – це маленька, пухнаста та прутка тваринка із красивим хутром, яке влітку стає корічнево-жовтувато-сірим, а взимку – білим. Горностаї стали жертвами модної індустрії. Із їхнього щільного і м'якого хутра і досі виготовляють шуби. В Україні ці милі тваринки під охороною держави. Їх включено до Червоної книги України. І полювання на них заборонене, навіть із метою дослідження. Лелека чорний. Чорного лелеку не так просто зустріти у природі, бо він, попри те, що рідкісний, веде потайний спосіб життя і намагається уникати людей. Загалом в Україні цих птахів близько 400 пар. Чорні лелеки гніздяться переважно на Полісі та в Карпатському регіоні. Саламандра вогняна. Мандруючи, друзі, Карпатами, уважно дивіться під ноги, бо стежкою може прошмигнути вогняна саламандра. Її легко впізнати за неординарним забарвленням – чорне тіло із жовтими плямами. Жолудниця європейська. Маленький гризун із велетенськими очима. Жолудниця водиться у лісах – хвойних, листяних та мішаних, хоча іноді зустрічається в садах і городах. Сипуха. Ну що, друзі, ви боїтеся сов, їх величезних очей та моторошного крику? Якщо так, то дарма. Сови, зокрема, регулюють кількість гризунів, які завдають шкоди господарствам. Один серед видів сов, які водяться в Україні – це сипуха. Рідкісний птах гніздиться у західних і центральних областях України, а також на півночі Одещини. Сипух у світі стає все менше і менше. У цілій Європі їх від 100 до 200 тисяч пар, а в Україні близько 30 пар. Рись. Рись також стала жертвою модної індустрії. На цих довершених та граційних тварин тривалий час полювали заради хутра. Зараз ці хижі коти рідкісні в Україні. У Карпатах близько 400 особин, а на території Полісся – до 100. Полос леопардовий. Це надзвичайно красива і така ж рідкісна неотруйна змія, яка має статус зникаючого виду. Якщо вам, друзі, пощастить зустріти цього плазуна, то лише у кримських заповідниках, і то не щороку. До кінця 40-х років 20-го століття полос леопардовий був ще звичайним видом, а із 70-х років змію бачили раз на кілька років. Зараз на полоза леопардового активно полюють любителі змій для особистих колекцій та для продажу. Ось такі тваринки, яких ми можемо більше не зустріти, шановні друзі. Тому не займаємось браконьєрством, не вбиваємо тварин і так далі. Дякую всім за увагу, надію, що вам сподобалося. Наближаємо нашу перемогу як на інформаційному, так і на військовому фронті, друзі. Слава Україні! Слава нашим Збройним силам України! Слава всім захисницям та захисникам нашої рідної України! Героям слава! Дякую всім за увагу, друзі! Пишіть коментарі, побільше їх пишіть, дивіться всі мої відео, ставте вподобаєчки, підтримуйте мене фінансово, будь ласочка, тому що для мене це, як ви знаєте, дуже-дуже величезний стимул. Дякую всім за увагу!